50 поранених у Туреччині. Там впали повітряні кулі. У туристичному регіоні Кападокія екстрено змушені були сідати одразу три кулі через штормовий вітер. Посадка була жорсткою, і травми дістали десятки людей. Переважно переломи рук, ніг та забої. Більшість із тих, хто потрапив до лікарні громадяни Китаю. Втім, є туристи із Європи.